Киевский, возлюбленный у Святому Духові брате и служителе нашей мирности, Владыко Володимире, благодать вашему блаженству и мир от Бога. Всем відомий найтісніший духовний зв'язок українського православного народу зі Святою Христовою Великою Константинопольською Церквою Вселенського Патріархату, від якого ваш народ прийняв віру і хрещення. Як всім відомо, в часи, коли Великою Христовою Церквою керував попередник нашої мирності, Святий Великий Патріарх Фотій, до вашої країни був посланий один єпископ зі священником для проповіді Слова Божого і просвітлення місцевих жителів, як про це свідчить сам Фотій в окружному своєму посланні. Таким чином, спасительна проповідь принесла великі плоди, і православна віра утвердилась настільки, що вже в X столітті київський князь Володимир прийшов до царюючого тоді візантійського імператора Василія II, прохаючи руки принцеси Анни, і прийняв вчення Боголюдини, хрестившись зі всім своїм народом. З того часу протягом століть град Київ возвисився до славного митрополитчого престолу, мав архіпастирем митрополита Київського і всієї Русі. Розповсюджуючи свою юрисдикцію над всією руською землею, перебуваючи в канонічній залежності від Константинопольського престолу, мав свій чин і статус після інших преосвященних митрополитів Святішого Апостольського Патріаршого Вселенського престолу. Віра ж і благочестя новопросвітленого народу незабаром знайшли своє вираження в будівництві величних храмів як в Києві, так і в інших місцях. Цю церковну київську кафедру прикрасили благочестиві і освічені митрополити, і було їх немало, як греків, так і місцевих. Титул же свій митрополит утримав за собою і тоді, коли переніс свій престол до Володимира, а потім, в 14 столітті, в новозбудовану Москву. При цьому юрисдикція Києва була обмежена внаслідок заснування на Русі іншої митрополії. Київська митрополія в канонічному відношенні перебувала в юрисдикції Вселенського патріархату до тих пір, поки в 17 столітті була відлучена від нього і підпорядкована Московському престолу і втратила свій чин, ставши однією з руських єпархій. Маючи цей багаторічний духовний зв'язок в нашому серці і в нашій молитовній пам'яті, ми не перестаємо молитися за благосостояння Святішої Української Церкви і за здоров'я і виповнення всіх щодо спасіння молитовних прохань благочестивого українського народу. Ми, наскільки можливо, не змикаючи очей, піклуємося про припинення існуючих в цій історичній землі розколів, схизм, що розділяють невшитий хітон Господній. Керуючись такими почуттями, ми з радістю дізнались про організовану Київською духовною академією міжнародну наукову конференцію на тему «Українська православна церква на межі тисячоліть», яка влаштовується з нагоди 20-ліття Харківського архієрейського собору та виповнення 20-ліття предстоятельського служіння вашого блаженства на історичній київській кафедрі. Бажаємо успіху в роботі цієї конференції, ціль якої полягає в укріпленні Української православної церкви. Надіємось, бажаємо і молимось Воскреслому Господу, щоб результати вищезгаданої конференції зробили свій внесок у відновлення порушеного канонічного порядку в Українській Церкві, в подолання і припинення, в духові примирення вже існуючих розколів. Тому, висловлюючи вітальні побажання вашому дружньому блаженству, з нагоди виповнення 20-літнього корничого служіння на престолі Святого Володимира, бажаємо вам нових літ і також молимось, щоб через ваше мудре архієрейське служіння ви зберегли багатостраждальну українську церкву і зробили свій внесок в збереження в неушкодженості від всяких чужих елементів вікових традицій нашої Східної Церкви. Нехай будуть літа вашого блаженства довгими, здоровими і спасенними. Патріарх Варфоломій, возлюблений у Христі брат. Ваше блаженство благословіть надіслати Вселенському патріарху подячного листа за його увагу до нашої конференції, за високу оцінку жертовного служіння предстоятеля Української православної церкви,
за постійну підтримку тільки канонічної церкви в Україні та його молитви, як сказано в вітальному слові, про припинення існуючих розколів, що розділяють нешитий хитон Господній. Для оголошення вітальної адреси від президента України Віктора Федоровича Януковича.